Давай прочитаємо задачу і розв'яжемо її. Один маляр пофарбував 160 лавок за 10 днів, а другий щодня фарбував на 8 лавок більше. Скільки лавок пофарбують малярі, працюючи разом за один тиждень? Отже, про що наша задача? Наша задача про двох малярів. Вони фарбували лавки. А чи однаковою була їх продуктивність? Один працював 10 днів, а другий щодня фарбував на 8 лавок більше. Отже, його продуктивність була. Вищою. А що треба дізнатися в задачі? А в задачі треба дізнатися, скільки ж лавок пофарбують малярі, працюючи разом за один тиждень. А тиждень це скільки днів? Це сім днів. Отже, щоб записати умову задачі, що нам треба? Табличка У першій колоночці продуктивність праці, друга колонка час роботи і загальний виробіток. Запишемо. Продуктивність праці, праці. Друга колонка час роботи. І третя загальний виробіток. Ще перший маляр і другий маляр, перший рядок, перший маляр скоротимо букву М і другий маляр. Повторюємо, ще раз прочитаємо перше речення. Один маляр пофарбував 160 лавок за 10 днів. Це частинка речення, запишемо її. 160 лавок це загальний виробіток першого маляра. 160 лавок. Лавки скоротимо букву Л за 10 днів. Це його час роботи. А другий щодня фарбував на 8 лавок більше. Отже, його продуктивність праці невідома. Напроти другого маляра ставимо невідомо, але сказано на 8 лавок більше. На вісім лавок більше. Далі читаємо. Скільки лавок пофарбують малярі, тобто нам треба ще третій рядочок і перший, і другий малярі. Скільки лавок пофарбують малярі, тобто їх буде загальний виробіток? Ось головне питання. Працюючи разом один тиждень. Ми з тобою пригадали, що один тиждень це сім днів. Давай міркувати. Щоб відповісти на головне питання, скільки ж лавок вони пофарбують разом, ми повинні знати їх продуктивність праці, тобто скільки ж вони за один день у двох пофарбують. І скільки днів вони будуть працювати. Давай подивимось, а чи можемо ми зразу дізнатися, скільки ж вони разом пофарбують лавок. Для цього що ми повинні знати, яка продуктивність праці першого маляра, а ми цього не знаємо, ставимо питання. І другого маляра. А це ми тільки зможемо потім дізнатись, коли дізнаємось, яка ж Продуктивність праці першого маляра. А чи можемо ми дізнатися його продуктивність, скільки фарбував він лавок за один день? Подивись, він працював 10 днів і пофарбував 160 лавок. Велика кількість лавок треба розбити на 10 частин, тобто 10 днів. Яку дію треба виконати, щоб дізнатись продуктивність праці? Правильно, першою дією ми 160 поділимо на 10, дуже зручно буде 16 лавок. Продуктивність. Першого маляра. Дізналась продуктивність першого маляра, а другий на вісім лавок більше фарбував. Дійсно, друга дія. Треба шістнадцять додати вісім. І це дорівнює. 24 лавки, продуктивність другого другого маляра скорочу буквою «М». Ми дізналися продуктивність першого. Знаємо продуктивність другого. Що тепер ми можемо знати? Скільки ж лавок вони пофарбують за один день разом? А як ми це дізнаємось? Правильно треба до 16 додати 24. Третя дія 16. Додати 24. Дорівнює. Сорок лавок напишемо і перший, і другий маляр разом, перший і другий малярі разом. Знаємо, що вони за один день роблять, фарбують 40 лавок. Будуть працювати 7 днів. Сьогодні 40, завтра 40, післязавтра 40. Отже, треба 40 помножити на 7 четверта дія. 4 помножити на 7 – 28. 8. Та приписуємо 0 280 лавок разом за 7 днів. Ми знайшли відповідь на питання задачі. Так, тому пишемо Відповідь двісті вісімдесят лавок ми розв'язали задачу.